місті діє з 2017 року міська бюджетна програма забезпечення осіб з інвалідністю. Це такі засоби інвалідності, як кало, сечоприймачі, підгузники. Ми пропонуємо винести на ваш розгляд питання щодо вдосконалення порядку забезпечення осіб для того, як показує досвід, виникають певні запитання, певні протиріччя. Ми хочемо все це вже на нашому досвіді владнати і зняти ці запитання, протиріччя. Наприклад, людина може рахуватися в Черкасах, лежача людина, а знаходиться постійно, його доглядають там в якомусь іншому районі Черкаської області. Це є проблемним, тому що ми тратимо кошти містян. І навпаки, інша буває ситуація. Лежать тут, а зареєстровані в зовсім іншому місці.